Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного кролика з яблуками в мультиварці. Нам потрібно 1 кролик, 1 цибулина, 2 яблука, 1 морквина, 1 головка часнику, 1 склянка сметани, 100 грам масла, сіль і перець. Кролика попередньо треба замочити на ніч з додаванням оцту, щоб не було специфічного запаху. Обсушити. Тепер шматочки кролика натираємо сіллю з перцем. Залишаємо маринуватися на 3 години. Кролик замаринувався. Тепер на розігріту сковорідку вливаємо олію. І обсмажуємо кролика. Так, злегка обсмажили кролик, дістаємо. І смажемо решту. Тепер готуємо нашу зажарку. Викидаємо масло. Спочатку обсмажуємо нарізаний часник, це придасть страві гарного смаку. Морку нарізаємо теж такими півкружальцями. Кружальцями.
Додаємо цибулю. Смажимо до прозорості. Нарізаємо яблука шкірочкою. Додаємо моркву. Морква злегка обсмажилась, тепер додаємо яблучко. Яблучка злегка підсмажились, вони нададуть кролику такого особливого смаку. Все, наша зажарка готова. Тепер складаємо мультиварку, на дно беремо такі грубші кусочки і даємо нашу зажарку, поливаємо маслом. Який запах смаженого чесничка. Саме по собі м'ясо кролика дуже сухе, тому потрібно давати масло, щоб було смачне і соковите. Так, складаємо шарами м'ясо кролика і зажарку. Додаємо решту нашої зажарки. До сметани даємо трішки солі. Підсолюємо так трішки. Перемішуємо і так заливаємо нашого кролика. І ще додаємо 100 грам води для того, щоб утворилася пара. Так, вливаємо воду. Ставимо клапан в режим нагнітання тиску.
Вмикаємо режим скороварки, вибираємо режим м'ясо, вибираємо час готування 25 хвилин. Нажимаємо старт і чекаємо, щоб зготувався наш кролик. Ось такий кролик вийшов в мультиварці. Ось такий кролик вийшов в мультиварці-скороварці. М'ясо дуже ніжне, соковите. Швидко готовиться за 25 хвилин. І м'ясо розлітається дуже соковите, м'ягеньке. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!